Без кордонів. Виставку під такою назвою презентувала сьогодні черкасцям художниця Тетяна Черевань у Черкаському музеї Кобзаря. До неї увійшли 60 графічних робіт, написаних під час подорожей Україною та за кордоном. Картини художниця малювала протягом 2 років. Серед перших відвідувачів була Тетяна Рева. Був дуже спекотний літній день. Тут за Христом ховається Михайлик. Він просто ховався в тіні. І саме це мене так, знаєте, дитина під Христом, ніби у Бога за пазухою, да, як кажуть, да, вирішила намалювати його, і з цього почалося вся серія водяників. Черкаська художниця Тетяна Черевань розповідає про картину, яку вона написала за один день у селі Водяники Черкаської області. На кожної з робіт експозиції майстриня витрачала до 2 днів. А я взяла блокнот і пішла малювати. Я сіла біля місточка і просто стала робити замальовки канали Венеції. Люди підходили, фотографували мене, я просила, говорю, а мене теж сфотографуйте, бо мені теж було цікаво показати людям, що я малюю. Винести на розсуд глядачів відображення свого світогляду в картинах потребує сміливості, певен народний художник України Іван Бондар. Художник завжди нібито поперед, завжди нібито в житті приклад. Графічні роботи, які представлені, вони в якійсь мірі такі трепетні і обережні. Але закомпоновані по тематиці, по якійсь такі змістовій, змістовому навантаженні. Це нове слово «Черевань». Українські водяники, Венеція, Іспанія, Туреччина – це неповний перелік місць, де побувала мисткиня. Зі слів Тетяни Черевань, подолати територіальні та внутрішні кордони – те, до чого закликає її виставка. Створювалась 2017-2018 рік. Тут майже 2 роки моєї праці. Роботи зайняли всі зали музею. Є частина українська, це Водяники Черкаської області, і є просто туристичні такі мої нариси. Тут ми самі вирішуємо, які саме кордони ми хочемо, щоб в нас були. Підтримати та побачити графічні роботи художниці прийшли друзі та ті, хто цікавиться мистецтвом. Цікаво. Творчі задумки. Цікаво, я думаю, що це щось нове, незвичайне. І видно, що людина молода. Мені все дуже подобається. Ніби ти сам мандруєш країнами і відчуваєш настрій саме тієї країни, яка намальована. Була вже на виставці Тетяни Черевань? Так, я слідкую за творчістю Тетяни Черевань вже багато років. Якого ти саме графічні роботи? І мені здається, що дуже майстерні роботи, і вони передають настрій місткині. Виставка розміщена у 3 залах музею та триватиме місяць. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. Дякую за увагу, гарного вечора.